Файний ранок продовжується. Дякуємо за те, що прокидаєтеся разом з нами. У Тернополі стартував соціальний проєкт «Інклюзивне мистецтво», і у ньому беруть участь 8 дітей з інвалідністю. Його ініціювала громадська організація «Центр сприяння дітей з синдромом Дауна Бейбіко». Про цей проєкт сьогодні будемо говорити. У нас у гостях Ольга Гордієнко, ініціаторка проєкту, Леонід Бицюра, заступник міського голови, і Богдан Буденчук, волонтер, учитель малювання, ну і, звісно, Ангелінка, учасниця проєкту. Доброго ранку, бажаємо вам усім. Ми вітаємо вас в нашій студії. Ну і насамперед хочемо запитати вас, що це є за проєкт «Inclusive Art», так більше про це нашим глядачам. А під час нашої розмови Богдан разом з Ангелінкою будуть малювати, і наприкінці розмови вже побачимо результат їхніх творінь. Я так швидко розкажу, що ми будемо малювати. Давай. Це така дарова щастя, ми намалюємо. Чому саме от важливо малювати? Тому що у Нью-Йорку є виставка саме ось таких дітей. І, наприклад, Джозі Вебстер, їй 18 років, вона з Австралії, вона цілком успішна художниця, її картини продаються за тисячі доларів. Тому я вірю, що у нас сьогодні ось така художниця і завдяки цьому проєкту народиться. Що саме допомагає малювання, тому що це, якщо взяти, вони малюють, вони розвиваються, вони відчувають кольори, і ми не будемо довго говорити, ми будемо малювати ось таке дерево. Класно. Починаємо. Молодці. Отож, пані Оля. 3 лютого ми стартували проєкт, який називається «Inclusive Art» або «Інклюзивне мистецтво». Метою є набуття професійних навичок молоді з інвалідністю через мистецтво, шляхом мистецтва. Ми хочемо показати те, що це є дуже важливим кроком до їхнього майбутнього, те, що це треба розвивати, працювати. Окрім того, до нас ще й долучаються, окрім 8 молодих людей з інвалідністю, у нас ще є 3 людей поважного віку, наші тернополяни, учасники «Єднання поколінь», які теж і набувають самі тих професійних навичок і допомагають, зокрема, молодим людям. Ну і самі майстри, які вже відгукуються позитивно, гарно про наших учасників. Як взагалі враження в дітей, про що вони розказують, можливо? Мало що можемо сказати, багато що можемо емоційно передати. Так? І, наприклад, те, що на заняття, якщо дитина не ходила до школи, то вона, наприклад, на заняття швиденько збирається і хоче йти, тому що хоче щось нового дізнатися. Окрім того, що ми малюємо, ми ще й прикрашаємо кулінарні вироби, це зараз випічка. І вони до речі, можу показати так роботу наших дітей. Ну і скажемо, це та можливість навчитися того, щоб і за робити, розумієте, для себе якісь кошти в майбутньому і змогти реалізувати себе. Тобто є можливість працевлаштуватися, так? Він також як така одна з критерій цього проєкту. Ми на шляху, тому що юридично ми розуміємо, що в нас є ще куди рухатися, зараз є етап інклюзивності, а далі вже можна буде говорити про... А учасників проєкту наразі 8, а вони можуть якось зареєструватися, так? Так, можна приходити, просто долучатися до нас на Фотькове, чи 14, що вівторка о 16.00, або що четверга о 16.00. Загалом у нас 27 молодих людей є на обліку, тому я би хотіла, щоб кожен з них щось спробував помалювати, хтось кулінарити, хтось валянням буде займатися. І, зокрема, хочу ще сказати про те, про ресторацію, які виявили бажання, щоб наші молоді люди прийшли, попробували себе на кухні, та, і щось робити. Тому що, до речі, дуже в даному напрямку дуже гарно розвиваємося. А цей проект він буде тривати на постійній основі? Десь протягом цього 2020 року, так. Так, ну і стосовно того, як міська влада допомагає саме цьому проекту більше про це? Дякую. Насамперед хочу сказати, що ми також вчимося. Ми вчимося поряд з дітками, дітки вчаться малювати, ми вчимося співіснувати, жити разом і розуміти один одного. Статистика в Україні така, що з кожним роком більше народжується дітей з інвалідністю, і це статистика не тільки нашої держави, але й в цілому Європи. Щоб навіть для прикладу згадати Австрію, то благополучна країна з розвинутою медициною, соціальним захистом, але в них переповнені заклади для власне дітей з особливими потребами. Тому треба вчитися разом жити, розуміти особливості, робити наші міста доступнішими, робити нашу освіту, соціальний захист більш гнучкими до таких речей.
І ще один фактор, оскільки таких людей з інвалідністю стає більше, то очевидно треба шукати форми їхнього залучення в суспільне життя. Це одна з таких. Одна з таких форм, безумовно. Тому що в кожної людини, незважаючи на, там, на особливості, на особливі потреби, є якісь таланти, які можуть стати ключовими, гарними і навіть такими цінностями для інших людей. Uh-huh. І треба просто знайти. Uh-huh. А чи складно взагалі дітям дається ця вся творчість? Чи під час майстер-класів ви ж помічали, як вона реагує? Є якісь такі моменти, де складно ще якісь? Я скажу, я викладаю у школі мистецтв на Хмельниччині по суботах, неділях. І от що я помітив, на ці вихідні їздив до своїх дітей туди, на Хмельниччину. І розумію, що мені з цими дітьми набагато спокійніше, набагато приємніше. Вони дуже все повторюють, вони чемні, і вони ніколи не спішать. Ми кажемо стоп, вони зупиняються, якщо щось не так. І вони бачать цей світ. Вони бачать цей світ по-своєму. До речі, я можу також ще показати роботу наших діток. Ось яка краса. Можемо бачити наочно, наживо. І от ще ось така робота. От здається, що це малювало професійні художники, а це наші діти. Ну, ти так точно не малював. Є відео. А десь існують вже подібні проекти саме в Україні? Чи ви такі? Це в нас Inclusive Art, це етап проєкту, який вже реалізовується в Вінниці, в Києві, де молоді люди з інвалідністю вже працюють так на пекарнях, в ресторанах. Вони трошечки пішли вперед. Ми коли опрацьовували наших молодих людей, спілкувалися з батьками, ми розуміли про те, що для нашого міста треба щось робити спочатку, чогось спробувати. І ми зараз спробуємо це. Ну, тому є такі практики, і працюють, і малюють, і випікають. Але треба до того підготуватися. Ви вже трішки згадували про волонтерів, про людей, які, власне, будуть проводити ці майстер-класи. Звідки, хто ці люди, де ви їх будете брати? Це ми попередньо спілкувалися, ну, дивилися так в соцмережах, хто зараз активний, кому це цікаво, питалися, чи хотіли би спробувати, тому що, направду, це нелегко, так, наважитися і працювати, тим більше, що це буде протягом року. Ось, але всі погодилися, всі кажуть, що давайте будемо пробувати, якщо щось не вийде, будемо міняти якусь іншу, підключати діяльність. А батьки так. Ну і важливо те, що залучені в проєкт учасники соціальної ініціативи «Єднання поколінь», тут у нас ще додаткова інклюзія. Тобто літні люди, старші люди, вони долучаються до роботи з внуки, яких вже виросли, можливо, не треба зайняти. Особливо дітками, я вам скажу, що це особливе щастя, тому що ми з самого початку, десь років понад 3 тому, задумували те, що власне літні люди, ті люди, які вважаються в суспільстві також якимись жертвами, якимись там, ну, там умовно там обузою для суспільства, так, що вони зможуть включатися в розвиток інших людей. Це була одним з таких основних напрямків. І сьогодні Ольга власне реалізовує декілька проєктів, один з яких власне передбачає участь наших людей золотого віку. Як вони реагують на співпрацю з дітьми? Про що говорять? Ну, питалися мене, до речі, цієї неділі, розпитували про певні особливості, так, молодих людей, на що треба звернути увагу, як працювати. Ну, скажу, що нам, можливо, не вдасться, як в Канаді, зробити, поєднати зразу притулок геріатричний будинок і поєднати з дітками-сиротами, але це такий етап. Ну, питаються, що робити, як робити. Ми пробуємо їх не стільки, щоб допомагали, знаєте, бо вони хочуть зразу все робити самі. Пензликами малюватися і старатися, щоб вони надавали самостійності. І це важливий момент, те, що ми завжди говоримо про від батьків. Чуть-чуть ми забираємо маму з татом від цього процесу, надаємо самостійності, щоб та гіперопіка, яку ми зараз завжди бачимо і маємо, щоб вона чуть-чуть відходила на інші плани і давалася можливість розвитку самої молодої. Піддаються батьки цьому? Важкувато, але піддаються, коли закрити двері, сказати, далі не можна, то тоді піддаються. А як реагують? Які в них враження після того, як діти приходять додому, можливо, діляться емоціями, роботами? Є дівчинка Іринка, яка приходить додому, і мама каже, сідає, відтворює повністю все те, що вона робила на занятті вдома. Ну, вони, знаєте, вони переключаються, тому так сказати, що вони вдома щось будуть говорити чи щось там. Це головне емоція, що вони не хочуть іти додому. Це нам основне. Тобто 2 години занять для них – це час такий цікавий.
і позитивний. Це емоції хороші. І найважливіше, що після уроку вони самі після себе все прибирають. Вони здають кісточки, вони закривають фарби, вони найцікавіше мене здавало, вони дякують за цей урок самі. І тому вони такі самостійні, вони витирають столик, а сьогодні ми також приберемо, правда? А як часто триватимуть заняття? Два рази на тиждень по 1-2 години часу. А не втомлюються за оцей час? Втомлюються. Але все одно хочуть залишатися і додому не йти. Ми вже майже завершили, так? Так. У нас фактично стільки. 10 хвилин прийшло. Навіть менше 10 хвилин. Давай ми витримо ручки, саменька витирай. І покажемо зараз всім нашим глядачам, як Ангелінка вміє малювати. Клас. Тут якраз поговориться про те, що соціальні такі побутові якісь навички ми набуваємо ще там в садочку, так, вдома, в садочку, намагаємося батьків на те стимулювати, мотивувати, щоб вони це вчили вдома. Самостійність розвивати в дітей. Так, далі починали це. У нас є дівчина, яка приходить сама на заняття, повністю, самостійно, добирає. А якого віку діти? По проєкту в нас, і по тому, як ми грант писали на фонд Генрі Наулена, то в нас 12-17 років молоді люди, але в нас Ангелінці 9, вона захотіла займатися. Я не думаю, що ми будемо комусь забороняти. Хай класно. Давай покажемо, що в нас вийшло. Так. Давай зараз подивимося. Ось ми намалювали. Я малював і повторювала Ангеліна. Ну, фактично, у нас дерева, я бачу, Ангеліна навіть краще дерево. Вийшло їм ще навіть. Більше дерево. Пишніше і об'ємніше. Розкажи, що ти намалювала. Я намалювала, таке щось, гарне, що мені подобалось. Класно. А які молодець. Які тут є кольори, розкажи. Є червоні, зелені і чорні. Клас. Молодець. Найбільше мене здивувало того разу, Ангеліна сказала інтерв'ю Суспільному. Журналістка запитала, що ви намалювали? Вона нам сказала, я намалювала добро. Клас. Ми вам дякуємо. Дякуємо вам за вашу роботу, за втілення так, проєкту саме «Inclusive Art». І Ангелінка, ти молодець. Ангелінка, давайте. Будеш далі відвідувати «Inclusive Art». Будеш малювати. Будеш малювати? Так, файно, молодець. Дякуємо вам за вашу роботу, бажаємо хорошого та вдалого дня. Друзі, а наш файн ранок продовжується.